2 березня розпочався Великий піст. Для християн він головний та має на меті, кажуть у церкві, очищення, як фізичне, так і духовне. Адже віряни повинні утримуватися не лише від їжі, а й від розваг. Триватиме Великий піст до Великодня, 19 квітня. Особливо строгими є перший і останній тиждень Великого посту. Це виключається з раціону повністю м'ясо і також молочні продукти. Неділі і святкові дні самі по собі постними не є, тому ці дні є дозволено м'ясо. Для того, аби відчувати радість від пісної страви, їжа повинна бути простою, але різноманітною. В піст не можна зловживати прянощами, сіллю, цукром і смаженою їжею. Віддайте перевагу приготуванню їжі на водяній бані чи грилі. Включіть в раціон варені, тушковані, запечені фрукти чи овочі, каші, а також продукти, багаті на рослинний білок, баклажани, арахіс, соя та інші рослини сімейства бобових. Священники зазначають, що правила дотримання посту з часом змінилися. Для старшого покоління вони залишилися в формі, яку вони пам'ятають. Це в формі більш суворі. Нинішні правила вони, так би мовити, мають певне пом'якшення. Так? Тому що береться до уваги те, що людина дуже часто знаходиться в середовищах, де не вона собі готує, так, але залежить в своєму харчуванні, чи, скажімо, ціна на продукти, отже, є такою, що одна категорія продуктів є дорожча, друга дешевша. Великий піст – найважливіший період для християн, під час якого люди перевіряють і виховують себе. Впродовж цього часу віряни не просто дотримуються харчових обмежень, а й духовно очищуються. Коли людина навчиться переживати терпіння у Христі, то побачить великі користі для самовдосконалення, яке пропонує терпіння. Знаєте, солдат в армії, як тренують, то заставляють бігати і робити всякі зусилля фізичні. І з точки зору нашого его, вони також не є приємні. Є приємніші речі в житті, але незважаючи на це, воно функціонує. Отже, терпіння вони так само загартовують християнина. У період Великого посту не варто лінуватися та піддаватися негативним емоціям. Для сучасної людини Великий піст – гарна нагода, аби відчути свободу і радість життя без гаджетів. Тому вімкніть режим офлайн, проводьте час з рідними та робіть більше добрих вчинків.